Друзі, вітаю. Знайшов час провести етер, бо часу трошки не вистачає в останній час. Ну, як вам відомо, я роблю досить стримані оцінки та зауваження. Тому що один з головних недоліків українців, про який я дуже часто казав і з ним зіштовхувався, це те, що люди за абсолютним мінімумом інформації роблять дуже глибокі висновки, що є насправді тиканням пальцем в небо. Якщо вгадає, то добре, а не вгадає, то через 3 дні всі забудуть. І оце з пустого порожнього оце постійно воно продовжується. Так, мабуть, треба трошки перекинути. Де воно тут перекидується? Зображення. Отак буде правильно. Все, вітаю вас. Мені якось ніякого, коли мене починають там вчителем називати. Слухайте, я такий же студент, як і всі. Я вчусь. Намагаюсь вчитися кожного дня. Коли я бачу щось таке, що мені воно цікаве і незрозуміле, я людина така, що спілкується дуже легко з ким завгодно і завжди питаю точку зору інших людей. Цим самим здобуваю знання. Тобто все починається з поваги до точки зору інших людей. Чому? Тому що я їх очами життя не бачив. Я їх життям не жив, да, і в їхньому взуті не ходив, як то кажуть. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися, відповісти на будь-які абсолютно запитання. Поруч зі мною знаходиться мій побратим. Він буде за кадром. Він якби не хоче дуже сильно своє обличчя показувати. Справжній націоналіст, справжній борець. І в нас відбувається зараз дуже багато дискусій по різним напрямкам. Ну, тема одна і та ж. Чому в Україні відбувається те, що відбувається? Чому Україна знаходиться в такому становищі, в якому вона знаходиться? І зрозуміло, що точки зору можуть бути різними. Но правда, як то кажуть, правда вона одна. Не буває в кожного своєї правди. Те, що насправді відбувається, воно одне, а люди вже розподіляються на те, хто і як достатньо глибоко розуміє цю правду і як він її сприймає. Багато людей мають свою власну шкалу цінностей, не багато, а всі практично мають свою шкалу цінностей і той бекграунд, який вони отримали у як наслідок виховання, освіти і всього іншого. Що, друже, все нормально? Окей. Добре, друзі, в кого є якісь запитання, будь ласка, питайте. Я також хочу, поки я не забув, і у нас легіонери обов'язково будуть дивитися цей етер, я сподіваюся. Не забувайте, що Едуард Гаспарян – це один з наших командирів куренів. В нього зараз проблеми з здоров'ям. Людину, на жаль, з ним сталося те, що може статися з будь-ким завгодно. На території України фактично відсутнє сучасне медичне обслуговування людей, які проживають на території цієї країни. Самим великим щастям вважається мати якогось знайомого і бажано там поближче до Феофанії, да, тоді людині ще нададуть якусь більш-менш професійну допомогу. За мої останні 5 років в Україні я зустрічався з справжніми професіоналами медицини, справжніми лікарями. Но відсутність системної освіти, відсутність системної наукової бази медичної призвела до того, що є багато лікарів, які мають своє власне бачення, свою власну, як то кажуть, школу,
із-за цього їх заносить кудись в сторону, і жертвами цього є саме насамперед звичайнісінькі українці. Бо коли людина хворіє, одна з самих головних і важких завдань – це поставити правильний діагноз. Коли є правильний діагноз, да, тоді можна приступити як на кому швидше до вирішення цієї медичної проблеми. Коли ж 5 лікарів ставлять 5 різних діагнозів, оце є величезна проблема, це вказує на відсутність того, що я сказав. І, на жаль, один з наших легіонерів сьогодні є жертвою такого випадку. В нього хвороба затягнулася за того, що тупо не могли поставити правильний діагноз. Я прошу звернути увагу тих, хто має бажання та можливість допомогти людині. Справа йде не в якихось там грошах великих чи ще щось, но щось там з ліками. Тепер вже встановлено, що це за вірус, що це за такий якби паразитичний для організму форма життя, чи як це правильно науково сказати. І це треба людині допомогти вилікуватись. Будь ласка, не забувайте. Будь ласка, не розумнічайте і не вчіть особливо хвору людину про те, що як правильно треба було, що треба було робити, або розказувати свої безкінечні історії, що да, в мене був такий випадок, там мого родича. Це нікого не цікавить. Будь ласка, будьте людьми конкретних дій. Якщо нема конкретних дій, то тоді, я думаю, не варто навіть забирати чийсь час. Будь ласка, не забувайте одне про одного, бо це робить нас нацією. Націю українську ще треба розбудувати. Ті люди, які кажуть, що вона існує, я думаю, що в них занадто оптимістичні оцінки того, що відбувається. Нація – це тоді, коли до одної людини відбувається несправедливість, і інші люди, які це бачать, прекрасно розуміють не тільки загостреність свого власного відчуття справедливості, а також своїм розумом прекрасно розуміють, що завтра на місці цієї людини можуть опинитися вони. І тому вони діють не тільки за того, що вони гарні і порядні люди. Вони ще розумні люди. Вони знають, що несправедливість треба закінчити одразу тут, на місці. Інакше ця зараза розповсюджується. Як сказав Едмонд Берк, все, що треба для перемоги темряви, це щоб порядні люди нічого не робили. Можна одразу перейти до питання, що зараз у нас, що там зараз закордонні частини, що зараз, чи поздувалися всі, да, що нічого не робиться. Поясню. Мені, наприклад, зараз особисті є, скажімо так, обставини, які мене дуже сильно відволікають і не дозволяють 100% займатися громадською діяльністю. Ну це все тимчасово. Це все пройде, налагодиться. Це перша причина. Друга причина, я не буду робити висновків, я не буду прокладувати на мапі курс корабля, якщо я не розумію, що навколо мене відбувається. Поки я не зрозумію прогноз погоди, поки я не зрозумію, в якому стані корабель, чи може він відійти далі від берега, поки я не зрозумію готовність команди і не побачу це, вишкіл, навички конкретні, корабель, іти, я не знаю, в океан чи кудись далеко, це означає робити, ну, не дуже розумну річ. Тому зараз відбувається саме те, і цей час я пропоную всім використовувати на свою самоосвіту. Вам нема звідки чекати освіти, робіть це самі. Досконалюйте іноземні мови. Є дуже багато зараз помічників, таких як Google Перекладач, який вам допоможе, може не дослівно, але по змісту зрозуміти інформацію, яка йде з джерела, яке до цього вам було недоступне. І ви використовували переклад, якийсь хтось вже для вас пережував своєю слиною, поклав вам на тарілку. Ви будете їсти, скажіть мені, ви будете їсти вареники, якийсь хтось до цього пережував, виплюнув на тарілку і вам дав. Ви не будете цього робити. Чому ж ви це робите в інформаційному просторі? Скільки разів до мене звертаються люди і розказують про якусь сенсаційну, за їх думкою, новину.
І коли ми разом починаємо сідати і розглядати, звідки ця новина взагалі потрапила до цієї людини, починаємо аналізувати і прослідковувати ланцюжок джерел, людина починає бачити, як подія була зовсім іншою, потім хтось там щось прибрехав, потім хтось вималював свої фарби, і потім хтось ще переклав своєю слиною, поклав вам на тарілку зовсім не те, що насправді трапилось, або зовсім не те, що людина, наприклад, зробила заяву, чи якісь наміри є. Зрозуміло, да? Це величезна проблема. Вона по сьогодні. Це називається погані комунікації. Якщо в нас будуть погані комунікації, і дозвольте мені наприклади корабля сучасного, наприклад, ну не знаю, нехай буде не сучасний, нехай буде парусний, да, де треба справжнє морське мистецтво, да, не просто сів, капітан там якусь кнопочку натиснув, GPS показав, куди йти, автоматичні системи, там все рулять, все показують. Ми йдемо на величезному пасажирському лайнері, да? Ми навіть не відчуваємо, що ми в лайнері, ми сидимо там в кінотеатрі чи ще десь. Ні. Уявіть собі якийсь, я не знаю, паруси Олександра Гріна, да? Уявіть собі часів Нельсона, парусник, парусний якийсь корабель, і уявіть собі, щоб цей корабель йшов по курсу та прийшов тоді, куди треба, для цього треба мати команду. Так, на цьому кораблі можуть хтось бути пасажирами. І на кораблі під назвою «Україна», на жаль, пасажирів забагато. Корабель «Україна» є кораблем, який треба ще конопатити. Всі ці дірки, якось що з ними зробити. Да? І команда людей, яка намагається щось зробити, я кажу лише за виключно порядних, непродажних людей, які не просто кричать гасла, а потім хапаються за будь-яку можливість сісти за броньовану автівку чи отримати квартиру в якогось олігарха, а людей порядних. Людей порядних, які хочуть, коли вони помруть, після себе щось своїм дітям та онукам залишити. Не тільки рахунок в банку в Іспанії, да, або в Італії. Ці люди є командою. Ця команда зараз не організована, не навчена. Люди бігають по палубі цього корабля, намагаються поставити паруси. Вони спотикаються одне об одного. Вони спотикаються об всі ці кінці, ці мотузки, які валяються, як попало на цій палубі. Вони не складені, бо ніхто не навчив і не показав. Ви розумієте? Я сподіваюся, що це графічне моє, якби, відтворення того, що відбувається, воно вам дуже-дуже зрозуміло. Ось що зараз відбувається. Треба вчитися. Треба навчитися комунікаціям. Бо коли командир корабля віддає команду, і ця команда по ланцюжку не дійде до виконавця цієї команди саме в той формі, в якій її висловив командир, нічого не буде. Бо скажуть, треба кермо перекласти вліво, а перекладуть вправо. І буде що? І буде біда. Правильно? Елементарні оці, якби, приклади я вам намагаюся донести. Що зараз відбувається? People confused. Люди розгублені. Люди не розуміють, що відбувається. Ці формули Штайнмайєра всім забили мізки. Питання про землю всім забило мізки. Досить-досить низький рівень освіти економічної насамперед. Це все дуже важко. Я знаю, що зараз правильною роботою, ну, для мене особисто, було б запускати університет і робити навчання, лекції. Але, на жаль, в мене нема спонсора або спонсорів. Я повинен жити і турбуватися про свою сім'ю власноручно. І не вистачило в мене розуму, щоб так побудувати своє життя, щоб зараз в мене було багато грошей, які за допомогою якихось менеджерів працювали важче, ніж я можу колись працювати. Тоді б, да, я сидів би в своєму мансіоні і робив би якісь, я не знаю, етери, якісь навчальні програми. У мене такої можливості немає, і тому я вдячний тим, хто бере на себе цю роль і допомагає мені. Я вдячний тим, хто
не чекає чогось, а бере і вивчає самостійно, шукає джерела, намагається використовувати здоровий глузд. Я перепрошую, тут зараз якийсь дядько, який дуже швидко паркується, занадто швидко, трошки небезпечно. Ну, то таке діло. От. Пані Світлано, ви хочете почути побратима? Зараз він прокашляється після горішки. Побратим, що ти хочеш сказати людям? Слава Україні! Ну, може голосніше, бо я не знаю, як мікрофон працює. З якого приводу, скажіть мені, чи ви, чи пан Ірина? Ну, хоче почути голос побратима. То я і сказав, слава Україні, це мій голос. Да, це його голос, слава Україні. От. Так що, такі у нас існують зараз проблеми. І ситуація настільки незрозуміла, що дуже важко робити будь-який висновок. В чому я на сьогоднішній день впевнений? Я впевнений в тому, що новий президент України, пан Зеленський, є людиною з досить високими моральними та етичними стандартами. Я в цьому впевнений. Разом з тим, пан Зеленський є продуктом пострадянського простору. Іншими словами, ми це скорочуємо до совка. Совок є в кожному з нас. Деякі люди зробили велику працю для того, щоб його позбавитися. Згадайте, скільки українців за останні 5 років відкрили для себе справжню історію України, справжню історію національно-визвольного руху. До цього, я думаю, що до майданів це була лише невеличка група людей, яких більшість вважала, може, навіть якимись навіженими або якоюсь сектою, я так думаю. На сьогоднішній день люди вже більш серйозно відносяться до власної історії, бо люди намагаються все ж таки зрозуміти, чому так? Чому країна, одна з найбагатіших природними ресурсами і людськими ресурсами країна у світі, є однією з найбідніших? Тому що погані хазяєва. Коли люди є поганими хазяєвами, ви заходите до них в квартиру, і якщо вони ще якийсь підвели марафет, да, для іноземної делегації у вигляді вас, наприклад, да, сусіда там по під'їзду, чи по селу, чи ще щось, достатньо зайти в туалет, як одразу видно насправді, що відбувається. Правильно? Отак от навіть далеко ходити не треба, коли прибуваєш в Бориспіль і йдеш в бориспільський туалет, і там ходять якісь бабульки, яких вдягнули в уніформу, але від цієї уніформи зміст роботи їх не змінився. Бажання зекономити на кожній гривні чи кожному долару не змінився, і в ці туалети заходиш, і вони їх там щось миють і миють, а там просто смердить, розумієте? І це куди потрапляють перші іноземці, які прибувають в Україну. Це їх перше враження. От і все. Що зараз відбувається? Зараз відбувається, я чув, протести в Києві, протести на Майдані проти зради. Розумієте, зрада державних інтересів – це досить серйозне питання. І треба мати конкретні факти цієї зради. Коли людям пропонують обсудити, чи обговорити, чи розглянути якусь ідею того ж самого Штайнмайєра, я, до речі, план його не знаю, я з ним не знайомився, але я бачу якісь вирвані з контексту там сентенції про особливий статус Донбасу. Наприклад, я розмовляю з своїм побратимом, він каже, я проти особливого статусу Донбасу. І я його питаю, а ти знаєш, що цей статус вже давно прийнято, і він, до речі, в рангу закону вже давно. Ну, чомусь тоді ніхто нікуди не виходив, лише, може, невеличка кількість людей, і ніхто там нічого не протестував. От, так що, а зараз чомусь пішла зрада. Тобто при Порошенку зради такої не було. І багато, до речі, з цих 25%, чи скільки їх там, вони починають розказувати, що Порошенко, до нього були питання, а от зато в нього курс був проукраїнський. А от зараз іде зрада, і от пан Сергій питає, чи може президент з нефаховим
нефаховим оточенням зробити щось корисне. Я вам пояснюю, що очолив американську армію лише створену людина, в якої було дуже базисна військова освіта і досвід. Ви цю людину знаєте. Не особисто, но заочно. І в новій американській армії, яка створювалась, яка вела боротьбу озброєну з найкращими професіоналами військового світу на той час, непереможної британської армії, супердержава, якщо хтось це не знає, це була супердержава, територія котрої була, складала, мабуть, лише 1/10 частини всіх територій, які їй належали, де були розташовані їх військові гарнізони, і які вони отримували, будь-які повстання вони душили, і в Індії, і в Африці, і де завгодно. І от виклик молоді американські колоністи зробили саме ці. Не просто якісь Англії. Зараз я вибачаюся, намагаюся повернути на це питання. Про землю ми обов'язково зараз поговоримо. Десь воно вже загубилося. Ага, ось воно. І ці люди нефахові. Це все були нефахові люди. Бо не було. Фактично не було. За, може, там якийсь пару було виключень, що людина, яка мала і була високим професіоналом військовим Британії, стала на сторону колоністів. Таких випадків фактично не було. Люди, які були нефаховими, які були юристами, адвокатами, торгували і землею, і якимсь там оздобленням, і войлок там йшов, і дуже багато чого йшло. Капітани цивільних суден йшли в ці лави. Землероби. Все це люди нефахові. І ці люди, найбільш поважних людей за їх моральними стандартами та етичними стандартами, ставили офіцерами цієї армії. І армію очолив людина, як коли їй запропонували, перше, що він сказав, у мене є страх дуже великий. Я дуже сильно боюсь, що я не впораюсь, що мені не вистачить знань і досвіду. Ім'я цієї людини Джордж Вашингтон, якщо хто ще не здогадався. Ця людина очолила армію цілої країни. І офіцерами, і генералами цієї армії були деякі люди, які жодного дня не служили в якихось регулярних військових частинах. Це вам, пан Андрій Самошкін, відповідь на ваше питання, яке є стереотипним на просторах Радянського Союзу, а як нефахова людина може зробити щось корисне. Ви не втомилися від так званих фахівців, які системно в зговорі, в змові, з круговою порукою, з величезною самоорганізацією будь-якого державного службовця візьміть, і коли є інтереси громади і інтереси або його власні, або іншого державного службовця, він буде демонструвати корпоративну солідарність і вигадувати якісь нові для вас закони і нові процедури, аби захистити людину, яку він навіть, може, і не знає. Іншого державного службовця. Зрозуміло? Ось вам відповідь на ваше запитання. Не треба дивитися на так званий фах, тому що фахівців в Україні фактично не існує. Я дуже багато суперечок і розмов веду своїм побратимом, і я спокійно йому просто пояснюю, що в Україні люди нічого не вміють робити. Вони не навчені щось робити. Вибачте, вони мост побудувати не можуть. Закрити його вони можуть, бо він втомився, да, як Кличко сказав. І я йду по Бориспілю, якому, як я казав, якщо Києву 1500 років, то я підозрюю, а Житомиру 1100, я пам'ятаю святкування ще, то я підозрюю, що Борисполю не менше 1000 років. І я йому кажу, що коли ти від київського шляху відходиш буквально 200-500 метрів, там починаються хащі якісь.
або городські, або навіть лісові. Якесь поле, якась така занедбаність, що просто страшно. І люди тут живуть вже тисячу років. І що ці люди, як вони оздобили це все, як вони це все передали своїм дітям та своїм онукам? Ніяк. Не вміють нічого робити. Треба вчитися і це все розуміти. І не просто ставити якісь там трьометрові забори від сусідів. Якось американці без цих заборів, в них все нормально виходить. Далі питання про землю. Вчора у нас була дуже жарка дискусія. Був присутній мій побратим і був присутній один хлопець, якого ми тут випадково абсолютно зустріли. Він з Трія, Львівська область. І ми розмовляли про землю. Цей хлопець, львівський хлопець, він прожив тут 8 чи 7 років. В нього тут народилися дві дитини в Америці. І він поїхав жити назад в Україну. І він сюди приїжджає, на траку заробляє просто гроші, а витрачає їх в Україні, що дуже зручно. Бо тут в нього зарплата для української дуже висока, а розходи в Україні, порівнянні з американськими, дуже низькі. І отак він знайшов свою нішу. І людина начебто і грамотна, і все. І починаєш його питати питання про землю, перша сентенція, яку він каже, яку кажуть мільйони українців, яку почуєш будь-де, якщо поставиш це запитання, перше, що він відповідає, це те, що всі багатії, всі олігархи одразу скуплять цю землю, і українці залишаться без землі. Я настільки втомився від цієї маячні, від цього стереотипу, що я вже навіть не знаю, як далі людям пояснювати, що вони блукають просто в темряві. І при цьому, коли люди вже починають відчувати якийсь голос здорового глузду і розуміти неправильність або помилковість своєї позиції, або своєї думки відносно цього, ці люди починають тоді придумувати якісь нові моменти у вигляді того, що законодавства нема. Ну так законодавство робиться і дуже швидко. Закон про землю можна підготувати і зробити, і впровадити, ну, 3 місяці. Ну, нехай буде 6. Що таке 6 місяців в перспективі останніх 5,5 років? Це ніщо. В перспективі останніх 28 років юридичної незалежності України, це взагалі ніщо. І це все можна зробити. Ну, це може зробити при той формі демократичного правління, яке взяла собі Україна, копіюючи Захід за допомогою законодавчого зібрання, яким є парламент країни. Що є абсолютно нормально, як і в Британії, в Японії, в Америці, будь-якої розвинутої країни, представники народу роблять ці закони. І тут ми починаємо ходити по колу. Я ще не буду з вами зараз обговорювати там деталі важливості вільного ринку землі. Я просто розказую, чому це навіть неможливо на цьому етапі. Бо ці сучасні закони, в яких буде обмеження, штучне обмеження, придбання занадто багато землі, жорстоке покарання за будь-які махінації з землею, як під, через, наприклад, купівля через підставних осіб, де буде визначено відсоток землі, який повинен бути проданий, обов'язково проданий іностранним інвесторам, а не дитячі мрії про те, що ми будемо тупим американцям орендувати цю землю і за ці гроші на халяву ми будемо нічого не робити і вареники їсти. Це дитячий, досить небезпечний для майбутнього країни, для майбутнього ваших власних дітей мрії. Окей? І багато інших аспектів. Перша проблема. Законодавче зібрання повинно прийняти ці закони. Я розумію, що Верховна Рада 8-го скликання, наприклад, минулого, там смішно було щось очікувати, або від будь-яких до цього рад. Да? Це були кишенькові люди олігархів, майже натаїлися з тим, що отримують конвертики, за те, як вони проголосують. І всі торги між лідерами фракції відбувалися відносно того, що, наприклад, така політична проститутка повія, як радикальна партія, хто їм заплатить, це аналог Жириновського ЛДПР в Росії. Хто їм краще заплатить, ту сторону вони приймуть
фактичним голосуванням. Не словами, не виступами з трибун, а фактичними голосами. Бо це є дія. А розказувати можна все, що завгодно. Від них щось очікувати було, ну, просто наївністю, да? Зараз же Верховна Рада помінялася. Так, влізло багато там старих, і можна це все дискусувати, но як би там не було, там є багато людей, які хочуть бути корисними суспільству, які вірять в своє призначення, щось змінити в цій країні разом з президентом, який начебто, ну, більш схож на реформатора, ніж будь-хто до нього. Бо всі, хто до нього, або, ну, займалися конкретною корупцією, або конкретною маячнею. От. Ці люди могли прийняти такий закон. Но ці люди, вони підзвітні своїм виборцям. Хоча це процес, теж можна сперечатися, фактично не відпрацьований. На 5 років вибрали, вже можна покласти великий товстий на своїх виборців. Але все ж таки ці люди, вони чули своїх виборців, вони знають, хто їх обирав. То поясніть мені, як вони можуть прийняти сучасний закон про землю і ринок землі, якщо 90% українського населення, і тоді, якщо ми це спроєцируємо математично, 90% з цих 75%, тобто 70% виборців Зеленського та прозеленського парламенту, проти продажу землі, бо прийдуть олігархи і все поскупають. Ці люди ці закони ніколи не приймуть. Цих законів не буде. Будуть постійні обговорення, будуть постійні псевдопатріотичні гасла про те, що земелька – це наше багатство і останнє багатство. Будуть розговори про те, що бабульці, бідні бабульки і алкоголіки все це продадуть за безцінь, що, до речі, є явищем вільного ринку. Тому, кому ця земля не потрібна, не в сенсі, що вона їм не потрібна, як майно, а в сенсі, що вони не будуть її обробляти, не будуть її займатися, вони повинні цих assets, тобто цього майна, позбавитися на користь тих, хто буде приносити користь. А як вони будуть приносити користь, ви мене спитаєте? А дуже просто. Бо земля розподілена за цільовим призначенням, але цього недостатньо. І плюс, в залежності від цільового призначення та місця розположення, да, залежить податок на нерухомість. І для того, щоб олігархи не скупили всю цю землю, просто вводиться податок на нерухомість, який чим більше землі, тим більше б'є по карману. І тому цю землю треба використовувати і отримувати якусь користь з неї. І коли ця користь отримується особистістю або юридичним якимось об'єктом, звісно, що треба законодавство і насамперед силові органи країни, які будуть слідкувати за тим, щоб це законодавство виконувалось. Тому що коли є конституція, коли є закони, але нема органу, який є інтерпретатором цієї конституції, положень конституції в щоденному житті громадян, тобто поліція сучасної країни, то буде те, що ви маєте, те, що ви є свідками щодня. Да? Цей безпреділ правовий, окрема каста державних службовців, окрема каста так званих поліцейських, насправді мусорів, які тільки дивляться, як держава за народні гроші отримати здобутки у вигляді квартири, да? З начальством бути, виконувати все, що начальство каже, а начальство дуже часто каже щось незаконне. І це обов'язок поліцейського, це зупинити. Вони цей обов'язок не виконують. Не виконують. І багато інших речей, які ви прекрасно знаєте і без мене. Нема закону, нема справжньої поліції, ніяких цих умов немає. І землею буде відбуватися, мої прогнози, землею буде відбуватися те, що відбувається зараз. А що відбувається зараз? А зараз ви ходите там як голі босі, як було при більшовиках. Зараз вам дозволено мати свої ділянки на городи, щоб ви з голоду не померли, щоб ви, як це робили ваші пращури 1000 років тому, мотигою сапали цю землю, садили сьогодні картоплю, а як правильно мій побратим зауважив,
300 років, а 1000 років назад і картоплі не було, і ще з Америки не привезли. Садили якусь, якісь буряки, і щоб не померти з голоду. І це по сьогодні. Тисячорічна технологія по сьогодні. Мені казали в травні, ти зря виходиш на Майдан, бо всі поїхали на городи, і тебе ніхто не підтримує, бо треба сапати там, чи щось садити, чи щось культивувати, чи щось робити. Розумієте? От, такі от справи. Так що нічого не поміняється, бо нема кому прийняти ці закони. Населення не бажає мати ці закони, воно тільки говорить про них, но закони у них на другому місці. На першому місці у них, що земелька – це наше багатство і також любов до халяви, що цю земельку ми не можна комусь продати, ми дамо в оренду цю земельку і за цю оренду будемо заможно жити. Це, ну, мрія ідіота, но багатьом людям недостатньо економічного рівня освіти, щоб це розуміти. Багатьох людей вчили не розуміти економіку, особливо економіку капіталізму сучасно, для того, щоб було легше їх тримати в стані радянської дійсності. Радянська дійсність – це коли людей пограбували, це коли люди по 8-7 років стоять на чергу на італійський автомобіль, якому вже 20 років, ну, в новому вигляді він зійде з конвейера, автовазу, ну, безнадійно устарівша модель, і зробити так, щоб люди були настільки бідними, хоча хтось згадує, що, Боже, я ж тоді під час Радянського Союзу щебня міг собі вкрасти, на дачу привезти. Для них це, для цих нещасних людей це було щастя, це було цей, як то кажуть, ну, класне життя заможнє. Щебня ЗІЛ привезти собі на дачу, це було вершина щастя. Пенсію військову, КДБшну, то взагалі щастя. Службовий автомобіль. В той час, коли ЦРУшники мали власні автомобілі, радянські їхні колеги, якщо можна так сказати, да? Очікували і сподівалися, що вони після декількох років служби, нарешті в них буде власний автомобіль. І все це ніщебродство, це все. І ці люди, їх нащадки сьогодні вірять свято, що земля повинна бути державною. Я скажу вам проще, давайте націоналізуємо всі автомобілі. Нашу, кому приватний автомобіль? Давайте їх зробимо державними, як я вчора розказував своєму побратиму. Да? Давайте їх зробимо державними, і вам для того, щоб користуватися автомобілем, треба просто пройтися по інстанціям. Зробіть в ЖЕКу або ЖКХ, чи як воно зараз називається, штампік. Продемонструйте свою радянську прописку, яку придумали більшовики, для того, щоб особливо селяни не тікали від рабської праці в місто. Потім в дурдом сходіть там, чи куди, як воно зараз називається. Вам там зроблять штампік, що ви не дурень, що ви можете управляти машиною. Потім ви підете в автошколу, в якій ви колись здавали на права, там треба поставити обов'язково штампік, що ви там вчилися, бо може ви там щось підробили. Бо в тоталітарному, радянському або пострадянському просторі кожний підозрюваний. Бо ментальність американців, ми надаємо тобі кредит довіри, а вже від тебе залежить, ти його зруйнуєш чи ні. А ментальність росіян, яка по сьогодні живе на теренах України, ти підарас і докажи, що ти не підарас, тоді ми тебе будемо поважати. Чи не так? Ну, всі росіяни підараси, це стосовно. Все, мовчи, далі не продовжуй. Окей, тут все чітко у нас. Розумієте? Давайте зробимо всі автівки націоналізованими, державними. Будемо вважати це багатство країни. І нема проблем, тобі буде соціальна так звана справедливість. Тобі треба машина, ну, треба пройтись по інстанціям. Ну, 2 тижні походиш, збереш всі печаті мокрі, всі довідки, і приходиш до державного службовця, якому ти платиш зарплату, як і тим, всім тим, хто ставив тобі печатки. Ти їх утримуєш за свій рахунок. Ти повинен заробити грошей, щоб ще на їх зарплату вистачило. І тобі для цього потрібна машина.
І от тоді ти йдеш, і тобі дадуть машину саме на той строк, який державний чиновник вирішить. Тобі що треба? Картоплю привезти з городу? Скільки ходок треба зробити? 5? 5. Порахуй, скільки там кілометрів. От щоб стільки кілометрів привіз, оце тобі на 5 днів. Часу не привезеш, шаг вліво, шаг вправо. Величезний штраф, величезний. Давайте зробимо так. Ну чому? Нащо нам досвід якихось там американців, в яких стоїть перед домом по 2, по 3, по 4 машини. Правильно? Давайте придумувати колесо. Давайте з землею те ж саме зараз відбувається. Проблема в тому, що коли ви зробите це з автівками, державні службовці, особливо українські, і особливо з тенденціями корумпованості, вони придумують і приймуть як закон. І приведуть цей закон через законодавче зібрання, який їм, власно, полегшить використання цих машин. Вони зроблять для службового користування графу. Да? І от коли для службового користування, то це ж держава на першому ж місці, да? А звичайний українець на 105-му. А в Америці навпаки. Ну то ладно. І от державні службовці, вони ці машини, йому треба машини, я думаю, за годину, за дві він впорається, щоб зробити все ті кроки необхідні, щоб мати машину в своєму розпорядженні. А вам це займе 2 тижні. Про це мріють багато українців. Бо це з цими машинами, що я вам розказав, це те саме, що відбувається зараз з землею. Ви мені не вірите? Ну добре, то чому вам не ознайомитися з положенням фінансовим, наприклад, жінки, тепер вже колишнього військового прокурора Анатолія Матіяса, який навчився з колишнього мера Москви пана Лужкова. Коли пан Лужков ходив і показував свої декларації, що він живе на державну зарплату, ну його жінка в той момент стала мільярдером доларовим. Да? Ми знаємо, чому і як в Москві жінка мера такого міста становиться мільярдером. Я думаю, це пояснювати українцям не треба. У вас рівень освіти відносно цього досить високий, я вважаю. І також саме в Україні. Зараз, коли по 5, по 10 гривень збирали на фронт, коли за ці ділянки там люди мучаються, сіми паями, сіми бардак повний законодавчий, да? Скільки люди по судам ходять роками, щоб свою власну землю, той нещасний клаптик, який вам навіть більшовики давали, аби ви з голоду не вмерли. Ідуть і по судам роками це все добиваються. В цей самий час жінка головного військового прокурора є мільярдером на землі, яка, як ви кажете, належить державі. Поки українці не зрозуміють, що те, що так звано належить державі, насправді належить тисячі самих наглих, самих цинічних, самих жадобних, самих багатих сімей так званих політиків України, справа не буде. Будуть ходити і повторювати те лайно, яке їм зливають з приватних продажних засобів масової інформації, з приватних продажних так званих націоналістичних організацій і всіх інших, де будуть вам розказувати, яке ж це наше загальне багатство. І взагалі, у вас проблема навіть пов'язана не з цим, а з тим, що ви неправильно оформили. Там треба було юридичне обличчя, там фізичне оце, ФОП, ШМОП. Печатка закотилась, якщо її знайти, президент те, що шльопав, він не шльопнув, і взагалі пропала грамота. От якщо ми знайдемо цю грамоту, це рівень маячні, ну я не знаю, там палата номер 6 відпочиває. От тоді, якщо ми це оформимо і шльопнемо цю мокру печатку, от тоді ми заживемо. Коли цих людей питаєш, звідки з'явиться прибуток, як гроші будуть рухатися, поясніть мені, да? Як Андрій Новак прийшов тоді на це право на владу, чи що там, якісь ці передачі, да? І прийшли так звані єврооптимісти. Пам'ятаєте, при в епоху Порошенка були молоді люди, які там десь по 2 тижні відвідали якісь курси майже онлайн Стенфордського університету чи ще якогось. І от вони носії нових ідей. З голою сракою знову, ну, в сенсі
освіти. Но вони вже носії нових людей. Добре. І Андрій Новак один з дуже рідких в Україні людей, справжній фахівець. І я повторю, в Україні справжніх фахівців, ну, я думаю, наших двох рук вистачить, щоб перерахувати. Все інше просто імітація. І от Андрій Новак цих людей спитав, яка модель економіки і за якою формулою ви намагаєтесь, ну, будете намагатися через законодавство, да, через якісь там дії державні, змінити економічне став, ну, положення України. І пішла вода. Вода, вода, я так дивився, я так сміявся, ну мені легше, бо я в Америці знаю, що таке справжня економіка. От. І вода, вода, і розказують, як там і землю продавати не можна, і наше, Боже, національне там, і ресурсів у нас, а наші програмісти на кращі у світі. На чомусь, коли аудіокнижку якусь береш, українською мовою перекладача немає, якого можна сприймати, цей робоголос, да? А російською скільки завгодно. Ну таке діло. От. І Андрій так, як людина вихована, сидів, слухав, потім, ну, він так поняв, що треба повторити своє питання. Він сказав, люди добрі, молоді люди, це не якісь зашорені колишні там партійні, яких там взагалі, що не спитай, в них в голові історія КПРС і історія Радянського Союзу, в них знань немає, і справді видно це. А молодих людей, які, ну, якийсь YouTube знають, як користуватися, та Google, і він знову питає. Це все гарно, що ви розказуєте, але це не є формулою, це не є алгоритмом, за яким ви, розкажіть мені сам алгоритм. І жодний з цих єврооптимістів не знайшов, що розказати справжньому економісту, економісту, якому треба, коли починаєш розмовляти мовою економістів сучасних світових, тоді він тебе розуміє, що ти йому кажеш. Розумієте? І отака у нас проблема. І це все, що стосується землі. А лякалки, що олігархи все скуплять, можуть залякати лише неграмотних людей. Чому? Тому що, як на прикладі з квартирним питанням, з питанням житлового фонду, яким чином олігархи, до речі, хто їх вважає, може, якимись наївними людьми, або нерозумними, або людьми, які не вміють свої власні гроші рахувати, він дуже сильно помиляється. Який думає, що вони тільки там за рахунок і за підтримки бандитів стали такими, якими вони стали. Це, ну, я думаю, що це помилка. Там треба трошки розуму мати, щоб стати там Коломойським, чи Ахметовим, чи ще. Я нікого не виправдовую і ні з кого не роблю героя. Я просто вам поясню, що там треба мати відповідно розумовий рівень. І ці олігархи дуже добре вміють рахувати гроші. І чому ці олігархи не скупили всі квартири, які з'явився вільний ринок квартир. Ви пам'ятаєте? Бо до цього були що? Державні, кооперативні, і тільки обмінюватися можна було під час Радянського Союзу. Я дуже добре це знаю, бо ми з мамою постійно кудись переїжджали з міста в місто. І настала приватизація житлового фонду, і настав вільний ринок. Сьогодні він існує, він працює, ви можете продати вільно житло, ви можете придбати вільно житло. Є так звані зловживання, тобто справжні кримінальні випадки, коли людину обманюють, продають житло, яке, ну, шахраям не належить, наприклад. Гроші беруть, потім людина вже свої замки врізала, ТСЕ, і потім приїжджає власник квартири з якоїсь там Турції чи ще звідкіля. Це окрема історія, це знову недоліки українського законодавства і процедури куплі-продажу. В Америці це неможливо, бо занадто багато агенцій задіяно продажі нерухомості. Не може. І є одна агенція, яка відповідає грошами своїми за те, що ці люди мають право і мають право власності і можуть вам це продати. В Україні цього поки що нема, але це все можна зробити. І чомусь олігархи не скупили, а вони мали гроші і ресурси. Чому вони не скупили весь цей житловий фонд і зараз дорого, 10 дорого бідним українцям не перепродають, наживаючись на цьому, да? На такий... Чому вони це не зробили? Тому що мати квартиру, треба платити комуналку, треба платити якийсь там податок, який він би не був, і все інше. І олігархи дуже добре вміють рахувати гроші. Для них скупити це все і утримати, навіть незважаючи на корупційні схеми, на свій вплив в парламенті, було б фінансово дуже важко. Те ж саме робиться з земельним ринком. Робиться так, що чим більше землі ти маєш,
тим більше ти попадеш, якщо вона буде просто стояти. Є спеціальні закони, які обмежують спекуляцію землею. Спекуляція землею повинна відбуватися. Багатьох людях спекулянт – це щось страшне. Бо так більшовики сказали в 18-19 роках, коли люди з села, як в Росії, так в Україні, в інших там колишніх республіках, коли голод настав в Пітері, в Москві був голод. Не знаю, що в Києві було, точно сказати не можу, але думаю, що було дуже скрутно. І люди намагалися на поїздах привезти продукти харчування, які вони взрощували в сільській місцевості, і обміняти на щось таке вже городське, да, на якийсь там, ну не знаю, там верх технології, може якась пічка-буржуйка була, чи ще щось. Но вони на гроші, на цінності навіть, на золото. І цих людей більшовики оголосили спекулянтами, пам'ятаєте, хто вивчав історію? Знімали з поїздів, заарештовували, все в них забирали. І звикли люди, що спекуляція – це дуже-дуже погано. Ні, спекуляція тією ж землею є одною з складових частин вільного ринку. Тут в Америці людей вчать flip the house. Що таке flip? Це коли ти придбав будинок, бажано трошки занедбаний, тоді на нього ціна нижче. Ти наняв людей, ти купив будівельні матеріали, за 2-3 місяці ти зробив косметичний ремонт і ти продаєш цей будинок в 3 рази дорожче, ніж ти витратив на роботу та матеріали. Тобто він коштував там 200 тисяч, наприклад, да? Ти вклав ще 10 тисяч в ремонт і продаєш за 250 тепер або 240. Це є нормальним процесом. Більшовики б це назвали спекуляцією і заборонили б це, скоріш за все. Тут це є складова вільного ринку. Якщо якісь люди куплять землю дешевше і через рік, через два, через три продадуть її дорожче, це частина вільного ринку. Вони також само мають ризик купити за одні гроші, а продати, або ви будете вимушені продати за менші гроші. Це і є вільний ринок, сама універсальна система, яка робить self-recovery. Чому вільний ринок? Тому що він як може обвалитися, так же він швидко, без будь-якої дії комісарів якийсь, приходить в порядок. Чому? Тому що сама головна сила, яка рухає вільний ринок, це бажання людей жити краще. Саме це бажання людей жити краще за умов постсоціалістичної, комуністичної реалії зробило з Україною, з населенням України, яке є платниками податків, та державними чиновниками, саме те, що зробило. Саме те, що зробило. Якщо це бажання жити краще, поставити в зовсім інші рамки законні, зовсім інші умови, і дотримуватися, звісно, виконання цих законів за допомогою професіоналів справжніх, або вихованих, або навчених, правоохоронних органів, то все зміниться. Чому? Тому що українська діаспора сама заможня діаспора за кордоном. Тому що коли українець потрапляє в Америку, я ще жодного українця-бомжа тут не зустрічав. Росіян зустрічав, алкоголіків, що спилися. Українця жодного бомжа не зустрічав. Українець, хтось швидше, хтось повільніше, вони всі обростають, як то кажуть, салом. Вони починають жити заможні, в них все абсолютно нормально. Тому справа не в людях, як це багато кажуть. Ти знаєш наших людей, з нашими людьми нічого не можна зробити. Так, проблема величезна. Але справа не в людях. Справа в умовах, які ці люди поставлені. Постав цих людей нормальні умови, ці люди розквітнуть. І багатство країни складається не з того, що є в фонді держмайна, що не можуть зрозуміти багато совків і постсовків. Багатство країни складається з багатства персонально кожного окремого українця. Чомусь німцям це зрозуміло, французам це зрозуміло, британцям, японцям, американцям. Українцям це не зрозуміло. Тому відбувається те, що відбувається. Такі от справи. На Майдані там поки що нема що якби обговорювати.
Бо ми можемо про Майдани розмовляти безкінечно. Ти хочеш взяти слово? Ну, будь ласка, ти хочеш, щоб я на тебе перевів? Не треба? Хтось там побачить. Окей. Друзі, цікаво. Товариство. З приводу Майдана поки що згоди не зрозуміло. Але є питання, ми тут дуже далеко, так вийшло. Ну, вже далеко. Хтось з вас може там, я не бачу, не знаю, поки що не чув. Хтось з вас може підійшов там, якщо був на Майдані, на тих протестних акціях останніх днів, ні капітуляції і так далі. Може хтось побачив Петю Порошенко? Бо я бачив фотки, охорони поруч не було. І хтось з вас може заплював цю харю чи ні? Бо я б, якщо був, я б залив би його, але я дуже далеко, так вибачаюся, так вийшло. Якщо ні, то на наступну акції, будь ласка, ну візьміть той зеленки, вона коштує там копійки. Макдональдсі купите собі шейк, виліте його в цей, якусь там... Коротше, вас інструктують, як Макдональдсі... Зробіть хоч щось. Макдональдсі купити шейк, взяти зеленку і вилити на Порошенка. Так. Людина діє, так? Бо то, що відбувається, а навіть вчора на марші УПА, наскільки я це можу бачити з соцсетей, то вся ця 25% або 8% маса там теж присутня, і вони там клеять себе якихось там патріотів і так далі. Хтось забув, скільки людей ще сидить при Петі, добровольців, ті, хто під кримінальними справами, 5 років і більше. Яких судять за законами мирного часу під час того, що вони були вимушені робити в зоні бойових дій. Точно, так. Якщо ти ловиш якогось шпигуна, якийсь на Жигулі, сів цю Жигулі, їздить там, щось виглядує, то звісно, що ти затримуєш цю людину до з'ясування і конфіскуєш транспортні засоби, він стоїть на території частини. Я знаю людей, які за це по сьогодні ще знаходяться, ну, якщо я не помиляюсь, в містах позбавлення волі. Так от. І командир Тетерук, про них дуже швидко забув. Маріупольське СІЗО, райське місце Броскіна, воно ж ніколи не ділося, вибачаюсь. Ну, це таке, це ми виходимо далеко поки що. Я про Київ поки що так, в принципі. Хотів два слова, я обіцяю, що буду ті питання, які трохи раніше прозвучали, я просто уточнення зробити хотів. Другу ташу. Про те, що не протестували проти особливого статусу Донбасу. В той день, коли його прийняли на рік, другим питанням було внесення змін в Конституцію. І дехто отримав гранату під Верховною Радою в цей день, я там був. І 4 трупи потім нарисувалося, ніяким чином, не знаю, там Аваков нарисував, чим він там, ну, я не буду. Ну, як нарисувалося, що люди, ну, люди загинули там, то вони загинули. А потім чомусь ще 3, я не там, не, ну, це таке. Навіть хай так і є, це граната, таке діло. Так що з приводу не протестували, я дуже не згоден. І не дали хоча б в Конституцію внести. Вони по автоматам це зробили, це порубі там уже не страпалив, як кажуть. Не вийшло. Так, да, вони продовжують його кожен рік і так далі. Ну, це найменше зло. А формула Шайтан-Майера, як Діма Карсінський сказав, ну, можна там її там розбирати на якісь там деталі, я навіть цього не бачу сенсу робити. Ця людина зробила в свій час щось подібне, таку ж формулу в Грузії, да? І коли грузинські війська відвели по цій формулі, умовної формулі, від лінії розмежування, росіяни тупо зайняли ще полосу території. І нікуди не пішли, хоча була така домовленість. І сьогодні 20% території Грузії залишаються окупованими. А ця істота Штайнмайер іде на повишення, якийсь там президентом чогось там він вже став Німеччини. Ну, тому... це не повишення, це треба вибори виграти в демократичному президент суспільстві. Президент там трохи по-іншому вибирається. Президент, okay. Не канцлер. Окей. Okay. І там ще багато питань до того, на кого він працював в часи НДР. Ніхто не забув. І звідки зараз можуть поступати команди, компромат, де на нього лежить? На нього, на Меркель і так далі. Там же Меркель в Донецькій навчалася, хто не пам'ятає. Нічого собі, канцлер Німеччини. Ну так, я, вибачте, відійшов трохи в сторону. В принципі, насчет землі не буду коментувати, це важке питання, і, в принципі, багато в чому згоден. Ну, ставам, це зрозуміло. Ну, а в дечому і не згоден. Але у нас є величезна проблема, яка стоїть бар'єром аж до неба.
той, що там каже, треба зробити, ми не можемо зробити. Ми не можемо в цих умовах це зробити. Бо для того, щоб прийняти закони, як ті, як в Америці, наприклад, хоча б, наприклад, або Швеція, або що, нам треба мати український парламент. У нас або він не український був, або він ну, фінансовий такий, так? Да? Але Ляшко. Тобі роблять зауваження, що ти щось жуєш і розмовляєш. Вибачаюсь, я вже понесло. Mm. Вибачаюсь. То до українського парламенту нам ще дуже, дуже далеко, я так розумію. Навіть, вибачаю, скажу так ще, що я особисто належу до секти, в кавичках, да? 2,5%, які не голосували не за зі президента, не за Порох. І це, як на мій погляд, мені дозволяє стріляти в обох напрямках з холодною головою. Не то, щоб агульно критикувати, але з Петі, по-моєму, все ясно, там це має бути, ну, пожиттєве, як мінімум для нього. Каменоломня. Так, да, так, да, пожиттєве, це мінімально, що може бути. З конфіскацією там всього, це все зрозуміло. З приводу нового президента, я не хочу там на нього особисто, да, але мене, скажімо так, для мене всі відповіді вже є, коли Аваков на місці, коли людинка, молода чоловік, який дуже, ну, голосував за Зеленського, там, дуже якимось чином там коментував, там, у сенсі, що це буде молода кров і так далі. І він на Радощах відкрив в Смілі Черкаської області СТУ, наш новий президент. До нього з'явилися мінти, сказали, будеш платити. Ну, бандити, адмінтон, це ж одне теж. Він сказав, ні-ні, я плачу податки. На житель новий президент. СТО згоріло пару днів тому. Привіт новому президенту і всьому цій всій історії. Да? Тобто там це замирено. І цікава річ ще. Буквально день-два тому я так щось почув, що цей Пристайко, нагадайте, як його, хто він там є, якась там должність, Пристайко там такий бігає. Ну, не прем'єр, ну щось там рядочком. Він заявив, що якщо ми будемо воювати, а не діяти за формулою Штайнмайєра або якоюсь такою маячнею, то нам треба буде урізати зарплатню всім державним службовцям на третину, щоб це було фінансування, ну, бойових дій там, або там армії і так далі. І ця, вибачте, істота якось не сказала ні слова про автопарки мерседесів, адміністрації президента, Верховної Ради і так далі. Про дирку на митниці в мільярди доларів кожного року. Ну, 5 мільйонів доларів в день, порахуйте самі. Це цифри не я придумав, це не сії. Вони існують в сіті, вони існують в цих дослідах. Там багато цікавих речей на імпорт-експорт контейнерний, да, Одеса, трубопроводи Медведчуковські, ну, там, які... Ну, то просто він використовує лякалку, щоб так, державні так, службовці щоб... вже підтягнулися і були проти будь-яких так, таких... А бабушки, які на кухнях з пенсії, вони свою онуку або онучка, який в податковій працює... Пристайко так, міністр МЗС собі кажуть. МЗС, вибачайте, так. Да. Для мене це вже, ну, це смішно, як мінімум. Вони тако несуть, ну... Тобі дозволяють жувати сало і розмовляти, якщо хочеш. Та нема ж тут цієї державі сало, ви зрозумієте. Ну, воно десь є, десь український тут магазин. Є все. Але так далеко звідти, вибачте. Ми в такому місці живописному. Але українських магазинів немає. І дуже дороге, я бачив в одному магазині, я навіть не рішився. Я взяв вареників, але сало щось, я думаю, поприхнуся. Воно у нас не дешеве, але тут космічна ціна якась. Я вибачаю, що так довго тут прийняв Рустама слово, але просто свою позицію хотів зауважити просто, да? Ми не встраювати дискусію таку там непримиримих, бо ми з одного напрямку йдемо і маємо стріляти в одну і ту ж мішень, як я думаю. От. Просто определяти цю мішень. Головні питання треба. До нової адміністрації насамперед стосуються однозначно правоохоронних органів. Тут нема чого придумувати. Те, що я вам розказував, я розказував на прикладі землі, на прикладі там ще якогось сектору, да, або сегменту. Я розказував про важливість функціонуючих правоохоронних органів. Якщо вони дисфункційні, можна прийняти американські закони. Уявимо, прийняли американські закони, американську конституцію, все американське, всі процедури. При цьому нема американського поліцейського. А ходить якийсь тюхтя,
який дивиться, що якщо людина заможня, то не треба її чіпати, бо в нього знайомі, які є. Ще, може, і начальник райвідділку в кумах ходить. А от якщо бідний, то можна його там що завгодно з ним робити, розумієте? Якщо таке виникає, ніякі американські закони, ніякі американські процедури ні до чого не приведуть. Тому саме головне питання до нової адміністрації, і люди намагаються це пояснити якимись там теоріями, наприклад, навіть ти мені казав, заговору Порошенко, в що я не вірю. Нема у Порошенко таких результатів. У нього є гроші, але його боялись як президента, тому щось робили. Зараз його ніхто не боїться, і ніхто там... Що він там може підняти, вибач мене? Що, Олександр, цей Олешко піде, візьме зброю в руки і щось буде робити? Та нічого вони робити не можуть, бо це насамперед сикуни. Це самі сикливі... Брехлива істота є сикливою істотою, да? Можна вже це в окрему сентенцію виводити. От. І... Що відбувається? Відбувається те, що починаються подвійні стандарти. Ми будемо реформувати, ми будемо змінювати, але поки що нам немає заміни, наприклад, Авакову. Да? Чи Аваков якийсь гарант якоїсь стабільності. То що це за держава така, в якої якийсь міністр є гарантом стабільності цієї цілої держави? То це насамперед ознака узурпації влади або занадто великої влади у однієї людини. Тут навіть президент Сполучених Штатів не здатні дестабілізувати повністю країну. На нього є управа у вигляді генерального прокурора по надзору за діяльністю президента, офісу по етиці, якого навіть не існує в Україні, ніхто навіть не знає, що це таке, Конгресу, Сенату і багатьох-багатьох інших сегментів влади, які на те вони працюють, щоб контролювати одне одного і не давати будь-якої гілки влади занадто велику владу. Так що питання дуже великі. Моє бачення, ще деякий час повинен пройти, подивимося. І той, хто заспокоїться лише звільненням Авакова, то той теж поспішає з висновками. Не треба. І мені це... Якщо Авакова звільнять, аби пар спустити, цього недостатньо. Цього недостатньо. Потрібно створювати те, що сталося з Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів Америки під час величезної кризи в лавах цієї досить серйозної організації. Була створена паралельна структура, і потім настав час, коли ця паралельна структура повністю взяла на себе всі абсолютно функції. Поліцію України, колишню міліцію України, Національну гвардію, яка є близняком Росгвардії, за того, що вони назвали Росгвардія чи Російська гвардія, від цього вони мусорами не перестали бути. Не перестали бути радянськими внутрішніми військами, армією над своїм власним народом. Це все реформувати неможливо. Треба створювати з нуля паралельні структури. Національна гвардія – це є сегмент оборони країни, а не оборони цинічних злодійкуватих брехунів від власного народу. Поліція повинна створюватися з нуля. І повинен прийти час і день, коли ці структури повністю заходять в ці райвідділки, беруть на баланс все, що там є, і від цього старого лахміття позбавитися самих чесних на пенсію, всіх інших каторжні роботи. А хто вбивав, покривав вбивства, замовлював вбивства та займався фізичними тортурами громадян України, а таких там дуже багато. Я думаю, що навіть і вища міра тут не завадить. Поки цього не буде, нічого не буде. І коли люди це відкладають на потім, це величезна стратегічна помилка. І зробити державу в айфоні, або надивитися Ютубу і зробити, щоб все було класно, без справжніх, некорумпованих правоохоронних органів та без розумного населення, яке розуміється в економіці,
І тоді воно обирає своїх представників, які їх інтереси захищають в законодавчому зібранні країни. Все це неможливо. Так що перспективи, на жаль, не такий вже райдужний. Перспективи, на жаль, погані. За моєю думкою. При Порошенко та інших, ну, взагалі, ніяких не було перспектив. Зрозумійте мене правильно. Но зараз перспективи, з того, що я побачив, я великого оптимізму не відчуваю. Ще треба деякий час. Не хочу нагадувати вам з собою Яроша, який там щось про цей паста гої і ця зброя, яка вже повинна блищати, як котячі яйця, як то кажуть. Я не хочу вам своєю поведінкою його нагадувати. Ще треба трошки часу. Но коли цей час пройде? Я навіть почув у словах цього хлопця Стрия вчорашнього, що він сказав, ми подивимося, але якщо він не зробить, Захід, він сказав, прийде. Це були його слова. Захід прийде, Львів прийде. Я його питав, яким чином Львівська область начебто голосувала за Порошенка. Він сказав, що це все або якісь інформаційні вкиди, як він це бачить, або якийсь там, щось там спотворено, або ніхто це не перевіряв, бо каже, що я, що всі інші. Ми всі голосували не за Порошенка, це 100%. Ніхто в Львівській області цього Порошенка бачити не хотів і за нього не голосував. А ці так звана інтелігенція України, львівська інтелігенція, якщо її прослідкувати, то це все діти та онуки тих, діти та онуки тих, яких привезла Москва і заселила в центральному районі Львова, з якого вивезли, вбили, відправили в концтабори справжню львівську інтелігенцію. Ці продажні потвори, так звані художники, поети, хто вони там ще, я сподіваюся, на свідомість українців великого впливу не мають, коли вони там писали листи підтримку Порошенка, який він там за Україну і все таке. Да, міняти треба, людей там міняти зверху треба, на них треба давити, на жаль. Саме головне не бути байдужим. Не дивитися в сторону Польщі як final solution, як остаточне рішення питань свого побуту та майбутнього своїх дітей. На жаль, це зараз відбувається. Люди, готуємося. Освіта, культура комунікацій, взаємна повага. Розбудовуємо націю свого села, свого району, свого під'їзду, своїх колег по роботі. Розбудовуємо націю на місці, а не фантазуємо в Фейсбуці, при цьому ігноруючи людей навколо себе. Бо тож ви ж знаєте наших людей, з ними ж нічого не зробиш. Це не є прощенням або індульєнцією, щоб нічого не робити. Друже, що ти хочеш сказати? Будемо закінчувати. Декілька слів з приводу мінтів або мусорів. Я вчора наводив приклад. Може всі знають, може ні, але нагадаю. На одному прикладі. Харківська область мала до Майдану 6 тисяч приблизно 770 ментів. Всіх там разом. Штатний розпис. Після Майдану, після люстрації, переатестації, поновлено через суди, ще іншими обхідними путями, які там поверталися, які б вони не були, через пару років лави тепер вже поліції, скажімо, але ті ж ментів, Харківської області покинуло аж 19 людей. Покинуло? Да, аж 19 людей. Так що ніхто нікуди не пішов. Скільки? 2 тисячі? Майже 7 тисяч. Майже 7 тисяч міліціонерів. Із них 19 людей. Ну, так там на пенсію, мабуть, і то більше повинно було піти. Ну, там немає реєстраційні процедури. Да. Так що ніхто нікуди не подівся. І як вчора цей хлопець зі Стрия сказав, що Захід прийде, я дуже чекав цього 5 років, щоб Петю повісимо, вже з 15-го починає. І ходив на той Майдан, ночував там, коли до того, як Медведь приходив з тітушньою там щось равняти і так далі. Ну так вийшло, що я не попав їм під руку, так просто вийшло. От. І нарешті український народ взяв віник Віді Зеленського і вимів цю людину, скажімо так, поки що людину. Але Венік, він чи може він державою управляти, я ще не знаю. Я просто не знаю. То вже моє особисте.
І в принципі по останнім скажімо, діям або бездіяльності адміністрації і так далі, а тільки прес-марафони по 10 годин, ну це нічого не вирішує. Це так, це король голий, як на мене. Дивіться на поступки, а не на слова. Слава Україні, товариство! Слава Україні, друзі! На цьому закінчуємо і до нових зустрічей. Дякую за увагу.